Нікола Панов сьогодні у нас в гостях. Ніко, вітаю тебе, дякую, що сьогодні завітав до студії. Отож, поговоримо сьогодні в день анімації. До речі, вітаю із цим святом, тому що в Миколаєві небагато людей, які можуть поділитися своїми творчими надбаннями, тим паче такими, як в тебе. Ми бачимо якраз і на екрані. Це не зовсім мультфільм. Не зовсім мультфільм, але все ж таки техніка достатньо цікава. Тому що, по суті, називається то воно мультфільм про Україну, де я, друга частина. Молитва. Молитва і третя. Моя Україна. Ми сьогодні першу частину зараз вже бачимо, третю частину також побачимо. Взагалі, де побачив такий варіант? Створення. Взагалі ніде. Тобто це ексклюзив взагалі? Це перша така спроба. Я і захопився цим, тому що я ніколи не бачив вишитих мультфільмів. Потім думаю, ну треба колись спробувати. Потім відкладав. Так, в мене сталася відпустка. Минулого разу якраз ми говорили про те, що відпустці це якраз створилося. А стосовно взагалі техніки, як давно захоплюєшся вишивкою і що тут за техніка використовується? Тут техніка вишивка люнівільським гачком, це французька техніка. Це дуже, скажімо так, дуже дорога техніка, тому що вишивка цим гачком не завжди, а мабуть, одне призначення – це висока мода. Ага. Тобто, там вишивка цим гачком коштує дуже дорого, і тому не кожен може собі дозволити. А по поводу цієї вишивки, тільки для високої моди, що іменно вишиває? Тобто, які-то принти создають? Ні, це не принти. Вишивка гачком, вона дуже ідеальний виворіт робить, і можна пришивати там бісер, паєтки, камінці чи ще щось. Але коли там ти вишиваєш просто на тканині голкою, то може там тканину повести чи ще щось. А гачком це буде ідеальна поверхня. Ідеальний виворіт, ідеальний... Я так розумію, щоб зробити ось цей мультфільм, щоб демонструвати так, як воно є, треба була певна рама, на чому це робилося. Так, це рама. Світло, знизу чи як? Світло, знизу ніякого світла, це звичайне денне світло з вікна. Я не хотів і не ставив таку ціль зробити мультфільм. Я робив це як для себе зняти, а потім просто виклав його в Ютуб і воно так пішло. Розхопили усі. Я думаю, що цікавий варіант, тому що ті, хто дивилися, я бачив багато коментарів і в ЗМІ, тому що розхопили відразу журналісти всі розібрали на різноманітні інтернет-видання. Взагалі, рідні, друзі, ті, хто залишилися, можливо, в Криму, бачили, як ви відреагували вони? Ну, там дуже багато там коментарів, ти повернешся, все буде гаразд і так далі. Мені подобається перша географія подорожі. Миколай, тут я тепер тільки душа. Бачимо ось тут. А тут тіло, там душа. Так. Дійсно, так воно і є. На майстер-класи їздиш і до Києва, і в різні міста України. Щось дало тобі можливість для створення наступного мультфільму? Не знаю. В мене є ідея, але в мене нема часу. Тобто ідея є, і техніка та буде використовуватися? Техніка буде використовуватись ця ж, тому що вона більш так для лінії більш так пригодна. Але тут змішані техніки. Тут і гладь, тут там і золоте шитво, ну це в третьому мульті, в кінці третього. Я люблю змішувати, міксувати стилі. А моя Україна, тут уже використовується різноманітні, ми бачимо. Це гладь, вишивки, це гладь, десь там тамбурний шов, десь там французькі вузлики, коли там Крим, то там татарська вишивка, притаманна татарському народу. Стосовно вишивки різних народів, різних регіонів, зараз, будучи тренером, можна так сказати, чи керівником у клубі відповідальних батьків, там також ставилося за основну мету – це створення карти з різноманітними вишивками, варіантами вишивки з кожного регіону. Як там справи з цим? Ми поки ще ми вчимося, тому що
ну, здавалося б, така техніка простенька для мене, а ми можемо там 3 години ковирятись. Там, дехто не розуміє, дехто забуває. Ну, це як діти. Тому що ну, я вже дивлюсь, кому який шов більш вдається, і тому я тоді вже роздам, ми розріжемо таку тканину, зробимо такі по області, і кожен учасник буде вишивати свою область. А свою область? Ні, не свою область, а обрану, яку, да. А взагалі якісь заготовки є того, де, в якій області є який там варіант в шиття? Заготовок нема. І взагалі ця інформація? Ні, інформація є. Інформації повно, але заготовок таких, яких я зараз, там, я ще нічого не планую. Тобто я б, мабуть, імпровізувати. Імпровізація – це завжди добре, пригощайся чаєм, тому що прохолодно зранку. А, взагалі, ось бачимо, ось такий варіант, знову ж таки, останній вишивається Автономна Республіка Крим, так і називаю, не анексований ніяк, так і є український. А, бачимо, це вже притаманний суто татарський. Так. Ну там зміксовано теж, але золоте шитво – це притаманне татарському народу. А взагалі для створення цього мультфільму, як і що робив? Це була відеозйомка безперервна, чи це були фотографії? Це була частково фотографії, частково ну як? Оцей мультфільм це не прискорений. Це відшивалася область, робився кадр, відшивалась наступна область, там чи регіон, чи як то. І ну, там накладались руки і так далі, і так далі, і так далі. А якщо перший, то це прискорена зйомка. Ну, перший це були перші спроби, тут уже більш професійно, вже зі стопами. Ні, тут, ну, ще я такий ще комп'ютерний лось, тому що для мене це таке щось нове було, тому що відеоредактор, це треба було зрозуміти. Я більш, мабуть, затратив часу більше на монтування цього на монтування, чим на вишивку. Ну, воно завжди так, але найголовніше, що нові уже ази тепер є. Вже комп'ютерним лосем не називаєш. Вже точно вмієш. Так, вже хочеться якийсь такий другий редактор, більш такий потужний. Комп'ютер вже треба більш потужний. Відразу з'являються нові потреби. Так. Нові потреби з'являються, нові вже, точніше, є нові поціновувачі. Якщо раніше були поціновувачі театральної твоєї діяльності, то тепер вже поціновувачі мультфільмів, називаємо ж так, як є. А стосовно нових ідей, все ж таки, що це буде? Якщо це був цикл про Україну, вишивалися на фоні України, що далі? Так само буде залишатися далі України? Буде цикл, да, буде таке політичний мультфільм. Це в планах, звичайно, я хочу зробити цикл мультфільмів про політв'язнів України, які зараз знаходяться в Росії. Ну, там, під різними статтями, да, під різними, скажімо так, умовами і так далі. Я думаю, що тема знову ж таки буде гаряча, тому що і ця тема по суті актуальна. Чому? Тому що не для кого не секрет, що ти виходиш із Криму, тобто цікаво і це побачити, оскільки до сьогодні точаться думки про те, як же там ставлення кримчан до України і України до Криму. Так, а політв'язні це така ж гаряча тема. Я думаю, що вона також розхопиться. Ну, мені здається, це я от. Те, що я можу на даний такий проміжок часу, так, я не можу піти там в силу здоров'я, не можу піти там в АТО, і це моя боротьба таким, да, цеголка і нитка. Я думаю, що боротьба. Це так, хороший варіант того, показати свою все ж таки думку, а тим паче, що це не просто там вийти десь на Майдан чи крикнути щось, а це реально цікава робота, яка розходиться мережу інтернет сьогоднішнім засобом розходження інформації. Я надіюсь, що наступний мультфільм буде почутий. Побачений, мабуть, побачений, да, і почутий, це точно. Я в цьому впевнений. Ну, а взагалі творчі плани стосовно вишивки. А як давно ти захопився? Тому що, ну, я особисто не пам'ятаю цих захоплень. Це було так. Це було 6 років тому. До речі, 24-го у мене було другий день народження. У мене десь в 2010-му на зупинці збила автівка. От, і я майже 2 роки лежав. І аби не з'їхати з глузду. Якась треба була справа, а потім мені зняли гіпси і треба було розробляти моторику пальців. І мені принесли голку, нитку,
От, ну, тобто, мож, там в школі ми всі там, да, щось там вишивали на 8 березня, мамі там ще щось. А так більш професійно я почав вишивати 6 років тому. Це розпочиналося взагалі от просто від душі, як йде гулка рука, там нитка, чи це щось, щось на часу? Спочатку, спочатку це були, були якісь схеми такі простенькі. Потім я вже почав там щось костюми до театру робити, я там... По-перше, тоді це вишивка ця гачком. Вперше я захворів від неї, я її побачив десь в Ютубі і спробував, але гачка такого не було. Я робив якимось таким речі, гачком. Де взагалі ці матеріали, підручні засоби, ці де брати? Їх? Це, ну от, що, якщо так сказати, що вишивка зараз, якщо там в 2010 році це було, скажімо так, доступно майже кожному, то зараз це дуже дороге задоволення. Задоволення, тому що нитки стали дуже дорогими, тобто десь на 2-2,5 рази вони стали дорожчі. А, ну, мені здається, матеріали... що все для хендмейду зараз просто декілька разів дороге. Ну, так, але деякі речі, на мій погляд, воно не, так, не, да, не виправдана ціна і якість, скажімо так. А гачок я купляю у одної дівчини, вона живе в Києві. Вона їх замовляла у Франції. Вони там, тобто вони це коштує, ті самі, які роблять? Це ті самі, які роблять, да, але коштує один гачок більш 1000 гривень. Це не враховуючи, не враховуючи голок. Тобто це гачок, і до нього цього гачка комплект? В комплекті є голки, не комплект, ти їх купляєш окремо. Ага. Вони різні. Ну я ж розміщую причини, якщо вже тисячу гривень віддаєш, то там все ж. Ти платиш. Ні, ти можеш там, там ручка цього гачка може бути з чорного дерева, там з бенового чи якось там. В мене дуже все просто. Так. Ну, це витвір теж мистецтва, і вони до цього так ставляться. Якщо кому цікаво, ви можете зайти в Ютуб і подивитися вишивка люнівільським гачком. По-русски люнівільський крючок. Да? Це неймовірні речі. Це, ну, і ви зрозумієте, чому вишивка от кутюр коштує так дуже дорого. Коли мені кажуть, ти будеш тим заробляти, ну, хто це буде купляти? Можливо, там є можливість це робити. Так. Дійсно, захоплюєшся цим. Я в Фейсбуці часто бачу, як та ж сама Світланка з останніх, здається, просила. Ніхто, так, вона, треба мені щось вишити. Да? Вона так, вона бажає вишити собі якесь там платтячко. Тому це знову ж таки в планах. Ну що ж, я тоді теж напрошуся, якщо щось знайду, якщо знайду щось цікаве, то обов'язково надішлю. Дякую тобі за те, що сьогодні завітав до студії. Вітаю ще раз зі святом, тому що, ну, в будь-якому випадку ти вже дотичний до створення мультфільмів. Ну так. Я думаю, що буде розвиватися більше і більше в масштабах цей промисел. Можливо, там вже політичні мультфільми скоро будуть ще й тиражуватися. На цьому точно можливо заробиш гроші. Ну, то вже це вже побачимо, як там буде. Бажаю, і найголовніше, це наснаги, ну і нових творчих злетів, тому що пошуки – це завжди цікаво, це завжди означає розвиток. Дякую. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні спілкувалися з Ніколою Пановим, майстром створення вишитих мультфільмів.